«Я свій дім не покину», – відповіла жінка, яка живе з чоловіком з інвалідністю у підвалі. Та мусять перебувати через щоденні обстріли. Розповідає, що у їхнє помешкання влучив ворожий снаряд, і тепер у кухні живуть тільки голуби. До Віри Степанівни, а також десятки інших мешканців великих новосілок, що на Донеччині, завітали військові капелани, привезли гуманітарну допомогу. Люди їх зустріли з обіймами та пиріжками. Дивіться далі у сюжеті Назара Войтенкова. Ні, от на мене, гляньте, будь ласка. Дайте, ви стріли є. Дайте ви. Перекидується. Ще одна, сколько? Три. Вода ще одна. Сергій, а ти я фотографировали. Ні, одна вода ще. Ось ми под стріл попали ось. Ось ми тут були з сусідом, з Гедою. Оце тут був гараж, і вас несли? Ні, гаража не було, просто була там беседка була там. А мы все вещи вешаем тут. И тут эта самая пролетела как раз на церкву. И смотрите, только в подвал, а за нами огонь. Мы туда чудом ушли. Выезжать не собираюсь, не буду. Живу я тут. Квартиру я никому не дам. Все посыпало, все кругом. Вот мы живем сейчас. Значит, все кругом посыпалось кругом. Все, где ты? Идите посмотреть на кухню. Вот моя кухня осталась. Вот. Как можно жить? Так, я думал, что я купаю квартиру, думал, что с ума сойду. И холодильник один, и второй, все, все проехал. Все пропало. Мы были в подвале. Я утром прихожу, мне стало трясти. Пошла до него, кажу, зая, у нас квартиры. Я кажу, нету. Нету. Там дырка, кажу, голуби летают. Как, кажу, можно, сыночка, кажу. Но выехать я не могу. Не дасте своє майно. А що воно, все воно, це ми, ті, це ми, дощ іде. А, вибачте, це к вам заходили, так? Літає вже. Так, зараз, ми завершимо. Дружить. Росіяни дрона пустили, і вони все бачать, дискупчення людей, виходить, почали просто-напросто лупити мінометами там, де знаходяться люди. Все. І чого я піднявся і вас почав бігом, тому що ми точно так же людей підставляємо. У нас купчина людей було. Зараз ми йдемо на следующу точку, і це все треба буде бігом робити, тому що вечірня, у них музика почалась. Я же говорю, что это прилетело. Пока еще можем жить. Скажіть, будь ласка, догляд за дитинкою, бо це ж памперси, можливо, якісь медичні засоби. Важко з цим? Ну, важко. Просим, щоб привезли через кого-то, через 5-10, привозять. Ну, пытаемся. Выживаю. Вот у меня папа, вот у меня мама. Тяжело проживаем. Тяжело. Что делать? Я молодой. Терпеть будем и долго будем терпеть. Да. А мы только выгнали их. Невесту найти. Да, да, оккупанты. Невесту найти. Невесту, мама. Он такой симпатичный парень. Может, молодички, знаете, на украинском телебачении подивляться, подумают, что треба врать. Мы такие, да, он хорошенький, ну привезите нам. А так все нормально, терпеть будем все. И без света, и без газа, и без чего. А бы, чтобы вот это не... Хочу знати, як ми живемо в подвалі. Попри те, що у місцевих мешканців значний дефіцит із продуктами, вони опікуються одне одним і що більше поділилися ось такими пиріжками з печінкою з командою 5-го каналу.
Так що ви бачите саме, що проходить, як то стараємося мінімальні якісь пакети, коротше, мінімальні якісь продукти, там каша, консерва, надати людям. Але люди дуже-дуже потребують допомоги, така як хімія, стиральні порошки, пральні порошки, мило, миючі засоби, особливо медикаменти. Поки люди отримують гуманітарну допомогу у сусідніх будинках, російський окупант продовжує обстрілювати населений пункт Великі Новоселки Донецької області. Ось це черговий удар російських снарядів. Кожен день стріляють. Ми, мабуть, вже привикли, як люди говорять. Вони вже там привикли. Мабуть, так. І скажіть, будь ласка, маєте якісь сподівання на найближче майбутнє? Як його взагалі бачите? Перемога, наприклад. Багато хто сподівається на нашу найшвидшу перемогу. Ну, взагалі-то, цього і чекаємо. Живемо і з кожним днем сподіваємося, що все-таки вийде ситуація. З Донецької області Назар Витинков, Олексій Іванченков, 5 канал.